Залучаємо до ефіру Андрія Вігірінського, аналітика, юриста. Пан Андрію, радий вітати вас. Доброго ранку. Доброго ранку, навзаєм. Отже, дивіться, ситуація така. Ну, ще наприкінці жовтня Нацбанк покращив, поліпшив прогноз інфляції на кінець року 5,8 замість 10,6. Щоправда, збільшив прогноз на наступний рік з 8,5 до 9,8%. Тим не менше. Україна – країна, що воює. Тож, як ви оцінили б стан нашої економіки наприкінці от другого року повномасштабного вторгнення, ну і, зокрема, стан ринку продовольства поза прогнозами Нацбанку? Ну, знаєте, з приводу економіки можна опиратися на показники, якими апелюють, власне кажучи, Центробанк і Міністерство фінансів, що економіка демонструє тенденцію до відновлення, виходячи з низької бази минулого року, і начебто 3% ВВП – це непоганий рівень зростання. Водночас треба розуміти просто, що зростання економіки не завжди відображається на зростанні доходів громадян, що в свою чергу призводить до того, що інфляційний тиск, той інфляційний тиск, який відображається безпосередньо на вартості товарів, робіт і послуг, які споживають громадяни, він не покривається зростаючими доходами. І власне, показники, про які ми можемо говорити, опираючись на дані Національного банку, де начебто оптимістичний прогноз про зниження інфляції на кінець року, вони сформовані в першу чергу за рахунок того, що в нас об'єктивно скоротились можливості для експорту товарів. Ну, тому що економіка, так чи інакше, це не лише внутрішнє споживання, а переважно для України, де основні елементи експортної виручки і вирівняння платіжного балансу завжди були експортні операції з продажу сировини. Ми залежні не лише від її виробництва, але й від можливості її експортувати. І в цій частині, доки обмежена логістика, відповідно, товаровиробники наповнюють внутрішні ринки. Одна із причин покращення показника інфляції – це в тому числі високий урожай, а також те, що виробники переорієнтовуються по тих товарах, які є по товарам народного споживання, на внутрішнього споживача, що дозволяє отримувати ціни. Інша складова, не менш важлива, але вона не є тою, на яку впливає політика Центробанку чи українська економіка в частині стримування цін. Це те, що ми як країна, яка є імпортозалежною, станом на сьогодні, особливо в період війни, дивлячись на ситуацію чи аналізуючи ситуацію з економіками країн, від яких ми залежимо, ми бачимо, що у них доволі високі відсоткові ставки високі в силу того, що вони намагаються стримати інфляцію. Тобто той товар, який ми імпортуємо, чи з Сполучених Штатів, чи з Європейського Союзу, де рівень інфляції знаходиться майже 5%, ми імпортуємо і їх інфляцію у свій внутрішній ринок. При ціноутворенні конвертація, власне кажучи, валютної інфляції, яку ми імпортуємо, відбувається за рахунок курсу національної валюти, який, відповідно, регулюється зараз уже більш-менш ліберально-демократично, як зазначає пан Пишний, і водночас укріплюється. Тобто, фактично, щоб фактор імпортної інфляції не впливав безпосередньо на ціноутворення чи мінімізувати його вплив на внутрішню ситуацію в Україні, Національний банк вдається до політики укріплення національної грошової одиниці, навіть якщо ви візьмете для порівняння рівень курсу гривні до чи американського долара, чи євро, порівняння поточного року і минулого року, ви побачите динаміку плюс-мінус укріплення десь на 8-10%, що теж дозволяє стримувати ціни. Плюс, у нас в цьому році не зростали адміністративно регульовані ціни на окремі товари, чи, вірніше, окремі послуги житлово-комунального характеру, що теж дозволяє утримувати інфляцію. Але в наступному році динаміка, яка дозволяє утримувати гривню і наповнювати бюджет за рахунок збереження адміністративно регульованих цін, чи акцизів, допустимо, на поточному рівні, вона зміниться. Тобто відбудеться зростання, як наслідок, воно потягне за собою зростання, власне кажучи, цін. При не особливих чи відсутності підстав для високого оптимізму про зростання доходів громадян. Ситуація складна, але це ситуація країни, економіка якої теж перебуває в правовому режимі воєнного стану, і економіка якої відсотків на 60 з точки зору державного бюджету залежить від фінансової допомоги, яка в поточному році була прогнозована, а в наступному році поки що видається непрогнозованою. Тому не так багато підстав для оптимізму, як хотілося. Пане Андрію, крім того, так же сталося, що буквально завтра виповниться рівно місяць від початку блокування польськими перевізниками українських вантажівок на кордонах. На вашу думку, яким чином ця подія вплине на ціни та, можливо, дефіцит продовольства в Україні?
Знаєте, комплексне явище. Перший місяць, чи вірніше те, що ми безпосередньо можемо відчути, це ціни на товари, які безпосередньо постачаються, називаємо це так, з коліс. Да? Uh-huh. Тобто, якщо у нас є дефіцитна позиція з газу для заправки транспортних засобів, а він не формується в резервах для того, щоб мати можливість коливання цін чи відсутність безпосередньо товару нівелювати протягом там, місяця, двох чи трьох, то, відповідно, і його дефіцит приводить відразу до зростання. І це зростання автолюбителі, я думаю, відчувають відразу. З приводу більш довготривалих наслідків, тоді, коли з'являться макропоказники, конкретна статистика по тому, яка кількість товарів з України не виїхала в напрямку покупців, тобто, умовно, ми не маємо показників заблокованого експорту, хоча знаємо, що 40% експорту здійснюється саме через польський кордон. Але яка із них частина і по якій товарній номенклатурі, чи це руда, чи це готові там вироби, чи хімії, чи це, допустимо, сільськогосподарська продукція території України не покинула, ми зрозуміємо, який об'єм виручки валютної ми не отримуємо протягом оглядних декількох місяців. А відповідно, чи ця виручка потрапить на міжбанківський ринок і чи вплине вона на стабілізацію гривні. Це такий довготривалий процес, який має певний часовий лаг. Якщо ми говоримо про ціни, за великим рахунком, ми можемо побачити динаміку цін по тій імпортній продукції, яка не потрапляє на територію України, відповідно, її пропозиція буде знижуватись. Поки продаються залишки на складах, відповідно, ціни будуть мати зростаючу динаміку. Але в комплексі питання не стільки продовольчих цін, скільки здоров'я економіки України і плюс забезпечення першочергових потреб тих товарів, де ми переорієнтувалися на постачання з ринку Європи. Це з того, що відчутно, це паливно-мастильні матеріали в першу чергу. І по ним, власне, динаміка негативна є по скрапленому газу. По бензину і по дизелю ситуація дещо простіша, тому що все-таки джерел постачання є більше, і плюс зростання цін компенсовується зниженням вартості на міжнародних ринках. Але для здоров'я економіки, наслідки блокади, яка продовжує тривати, і вже, як ви вірно зазначаєте, відбули рубіж в один місяць, вони будуть проявлятися і в першому кварталі наступного року, саме на публічних фінансах. Коли вже зайшло про наступний рік, я би вас просив, якщо можна, коротко, буквально хвилину залишається, які головні тенденції визначатимуть нашу економіку, ситуацію в нашій економіці наступного року? Непередбачені військові ризики, це об'єктивно, тому що складова собі вартості будь-якої продукції – це видатки підприємств. Ураження інфраструктури, здорожчання логістики, зміни логістичних маршрутів – це все складові, які впливають на вартість товарів. І іноді для нас ця вартість товарів може бути дорожча, ніж для європейських товаровиробників, що в свою чергу приводить до того, що європейські товаровиробники, для яких ринок України відкритий, заміщають на поличках українських товаровиробників. Друга такі, якщо макропоказник, про який ми можемо говорити, це об'єктивно непрогнозована фінансова підтримка України з боку країн-партнерів. Якщо у нас виникне ситуація, при якій ця фінансова підтримка знижується, похитнеться і цінова стабільність, і можливості Національного банку отримати інфляцію, і валютна стабільність гривні, і всі інші компоненти, які так чи інакше впливають на ситуацію з цінами в Україні. Тому ризик, в першу чергу, пов'язаний з війною. Від нього ми нікуди не подінемося. А війна формує передумову до обмеженого ресурсу. І цей обмежений ресурс, власне кажучи, пріоритети його використання, вони знаходяться не завжди в площині утримування цін. І це об'єктивне розуміння того, що пріоритет фронт, а не зовсім цін. Абсолютно вас підтримую. Пане Андрію, дякую вам за розмову. Коротко, але змістовно. Сподіваюся, це Андрій Вігрінський, аналітик, юрист, був у нас на зв'язку. Обговорювали ціни на продукти, економіку взагалі. Дякую за можливості. Хай день буде добрим для вас сьогодні. Навзаєм. І глядачам хорошого дня.